Всем доброго утра, хорошего дня, уютного теплого вечера и мирного неба над головой. Я Надежда, и вы на моем канале. Сегодня на моем канале приветствие на русском языке прозвучало последний раз. Отже, всім доброго ранку, гарного дня, затишного теплого вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами шкарпетками, які я в'яжу для ЗСУ. Я в'язала їх і раніше, тому в мене дуже довго не було на каналі, я не записувала відео, бо це відволікає від роботи і затримує процес. Але я наштовхнулася в Ютубі на канал Сандра Пайк, на її акцію в'язання незламних, і вирішила приєднатися. Може, ще когось надихну в'язати для ЗСУ. В'язала я шкарпетки цього разу для дівчат, для хлопців я вже багато зв'язала. Може, ви побачили мої фото на заставці цього відео. Я в'язала з червоної нитки, щоб було гарно. Нитка Lana Gold Fine, м'якенька, не колюча. З'язала я з ледачими, жакардами. Хто вже дивився мої відео, той знає, що я їх дуже люблю. Вони дуже прості. І для цього у мене є майстер-класи на каналі. Я залишу вам посилання під відео. Також в'язала я п'ятку Strong, вона для мене дуже проста і дуже зрозуміла. І тут не потрібно в'язати клин підйому, і пройде ножка з любим підйомом в таку шкарпетку. Теж є відео, я знову ж таки ставлю посилання під відео. Також є відео, як зробити такий кругленький мисочок. Якщо комусь це цікаво, теж подивитись. Ну, а так, я буду завершувати відео. Продовжувати буду в'язати шкарпетки. Інколи буду викладати, ділитися з вами. На цьому закінчую. Всім миру, добра. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео, може це дозволить комусь іще долучитись до цієї акції. Разом ми переможемо. Всього хорошого!